Сину рівнянки Юлії майже 2,5 роки. Виховує його разом з чоловіком. Допомагають у цьому дідусі та бабусі. Про допомогу няні жінка навіть і не думала. Каже, це дорого. 100 гривень за годину – це виходить дорого. Зараз домовляються, щоб там забрати з садочка, забрати зі школи, зробити домашнє, там погуляти, нагодувати. А якщо вже готувати їсти, то це вже треба за окрему плату, напевно, домовлятися – годування, прибирання. А вже з 1 січня держава може компенсувати частину витрат на послуги няні для дітей віком до 3 років. Це стосується тих батьків, які скористаються програмою «Муніципальна няня». Сума відшкодування – розмір прожиткового мінімума 1626 гривень. Для цього потрібно батькам звернутися до органів соціального захисту населення за цим відшкодуванням. Для того, аби його отримати, необхідно подати відповідну заяву, копію договору, копію свідоцтва про народження дитини, обов'язково мати з собою документи, які посвідчують особу, паспорт або інший документ, який посвідчує особу, і ідентифікаційний код. І найголовніше – укласти угоду з нянею, яка має бути зареєстрована як підприємець або юридична особа. Якщо няня буде працювати як фізична особа, приватний підприємець, то вона ще має сплатити єдиний соціальний внесок за ставкою 22% від мінімальної заробітної плати. Тобто це є мінімальний платіж, але він є обов'язковий. На сьогодні це 918 гривень 6 копійок. Але суттєвим є той момент, що якщо така няня є пенсіонером або інвалідом, вона відповідно звільняється від сплати єдиного соціального внеску. В інтернеті жінки пропонують послуги няні за різними цінами. Одна година догляду за дитиною – 30-35 гривень. Якщо фахівець з педагогічною та медичною освітою, то більше. Мами, з якими нам вдалося поспілкуватися на дитячому майданчику, кажуть, про програму «Муніципальна няня» знають, однак не поспішають довірити свою дитину іншій людині. Якось надивишся цих всяких відео і новин про те, що ці неадекватні няні, бо по-іншому не скажеш, як вони можуть познущатись над дитиною, то якось це питання не розглядалося навіть у нас. Треба знайти адекватну няню, а тоді дивитися, ну, по тому, чи вона хоче цю програму на собі випробувати, чи не хоче. Тобто я би розглядала, спочатку би шукала нормальну няню по своїх запитах, якби в мене була така проблема. У профільному управлінні кажуть, компенсація на няню не заміняє інші соціальні виплати на дитину. А ще мама, яка користується послугами нової муніципальної програми, не зобов'язується виходити з декрету і працювати. Виплата буде здійснюватися щомісячно. Тобто батькам, відповідно, кожного місяця треба буде передавати до органів соціального захисту населення інформацію про оплату послуг няні. Поки що на Рівненщині ніхто з батьків не скористався послугою «Муніципальна няня». Інеса Пославська, Владислав Кругляк та Юрій Кобів. Новини Рівного.